Доброго ранку, 7:30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Сьогодні вівторок, 19 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці, М-12 Стрий-Знам'янка та в обласному центрі поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося бездорожньо-транспортних пригод. За ніч в обласному центрі служби 102 викликали 48 разів порушень правил дорожнього руху, за ніч зафіксували 28 випадків. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 6 дітей – хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. 35 випадків кору фіксують на Хмельниччині щоденно. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на кір захворіло 244 людини. Лариса Калінер каже, кір реєструють у всіх районах. Найбільше хворих у місті Хмельницькому – 373 та в Кам'янці-Подільському – 185. Головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна додає, за вихідні до них доправили 24 хворих з діагнозом кір. Серед них – 13 дорослих та 11 дітей. Загалом цьогоріч на кір захворіло 1542 людини. За минулий рік в області було зафіксовано, нагадаю, 1324 випадки кору. Українська революція. Із такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться відкриття виставки фотографій українського журналіста Міжнародного інформаційного агентства «Асоціація преси» Мстислава Чернова. За словами директора музею Віталія Савіна, виставку присвячено Дню Героїв Небесної Сотні. Відкриття відбудеться сьогодні о 16 годині. Автором виставки є Мстислав Чернов, це міжнародний журналіст, який працює у Associated Press, сам він родом з Харкова, але зараз живе і працює у Європі. Він, окрім Революції Гідності, висвічує багато різних подій на Ближньому Сході, а також у Європі. До експозиції вийшло 60 найкращих робіт, які були відзняті у лютому 2015 року. Від сьогодні то до 22 лютого включно з 8 до 17 години на провулку Пилипчука в обласному центрі обмежать рух транспорту через омолодження дерев. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізку дерев проводитимуть на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупинять. День рожевої сорочки. Загальноміська акція з такою назвою відбудеться в обласному центрі, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свої позиції щодо проблеми цькування в навчальному закладу. За словами Лесі Романюк, активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться 28 лютого о 14 годині на Майдані Незалежності. Завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. Понад 120 спортсменів молодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з дзюдо. Президент міської федерації дзюдо Геннадій Домбровський повідомив, учасники представляли 5 спортивних шкіл та клубів обласного центру – «Авангард», «Новатор», «Проскурів», дитячо-юнацькі спортивні школи «Динамо» і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Чемпіонат міста в цьому році проходить в такому форматі, як закритий. Тобто ми хочемо виявити, які саме в місті є в нас кількість як дзюдоїстів, так і тренерів, і наскільки плідно вони працюють. Звичайно, враховуючи традиції дзюдо нашої області, нашого міста, в нас є перспективна молодь, підлітки, які при належній підготовці здатні стати призерами чемпіонатів України. Ну і якщо вони там будуть добре виступати, то і, звичайно, їх будуть включати у збірні команди України для участі в міжнародних стартах.
За словами Геннадія Домбровського, у Хмельницькому та області діти молодшого шкільного віку масово відвідують спортивні секції, в тому числі і дзюдо, та в підлітковому віці талановиті спортсмени вступають до спортивних інтернатів і виступають за інші регіони України. На жаль, є така тенденція, скажімо так, ну це можливо не тільки в нашій області, в нашому місті, що обдаровані юні спортсмени переходять в інші області для того, щоб продовжити навчання в училищах фізичної культури, так, в спортінтернатах. На жаль, у нас цього немає, тільки, скажімо так, одні перспективи. І тому ми втрачаємо цю здібну молодь. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі «Поділля Центр» «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.